Нова ідеологія та власне телебачення. Слуги народу змінили статути, переглянули політичну філософію діяльності партії. Низку рішень ухвалили під час сьогоднішнього з'їзду, яких саме знає Даніл Снісар. Другий поверх наш. Скоро наша буде вся країна. Для своєї партійної діяльності «Слуги народу» довгостроково винайняли у комплексі парковий цілий поверх. Там облаштують штаб. Змінюють у провладні поліцилі ідеологічні принципи. Замість радикального лібертаріанства сповідуватимуть український центризм. Ми будуємо країну, в якій панує мир. Ми говоримо в першу чергу про повернення територій та людей в незалежну Україну. Але в широкому сенсі ми говоримо про громадянський мир та суспільну злагоду. Про подолання розколів – Захід-Схід, наші-не наші, російськомовні, україноязичні. Про подолання розколу на ватників та вишиватників. Про повернення миру говорив Василь Савін. Чоловіка звільнили під час обміну полоненими наприкінці грудня. 5 років його тримали в Макіївській колонії. Виступив із зверненням до делегатів взяти на облік партійні осередки, створені у місцях незаконного утримання наших громадян на непідконтрольній території. И сегодня, несмотря ни на какие прибоны российских спецслужб, донецких коллаборантов, мы все-таки получаем сведения из Донецкого следственного изолятора и из Макеевской колонии, что партийные организации работают. Мы вернемся в наш Донецк легитимно, может быть, даже этой осенью с выборами. Після низки кадрових змін у складі політради партії «Слуги» оголосили про участь у місцевих виборах 25 жовтня. Обіцяють відкрити конкурс на посади у регіонах. Також у партії готують запуск власного інтернет-телебачення. Тестово запуститься у березні місяці. У нас буде така імпровізована студія в кулуарах Верховної Ради і тут, а також будуть виїзди в регіони. Ми думаємо над ведучими. До речі, деякі наші народні депутати в минулому були журналістами, тому вони можуть також підключатися. Що ж до роботи парламентської монобільшості, увімкнений турборежим змінювати не планують. Крім того, у керівництві партії не бачать підстав для розпуску парламенту. Вірогідність цього, кажуть, не більше 15%. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер.